тема нова, не розумію, що можу навіть почути сьогодні. Перед тим, як дійсно гарно стартанути, у нас передує навчання, щоб ви змогли ці знання перетворити в навички, які ви зможете використовувати при роботі з дітьми. Від якості освіти і якості взаємодії батьків та педагогів буде залежати, чим буде наповнена наша цивілізація – миром, любов'ю, щастям, творенням або постійною боротьбою та руйнуванням. Дії людини повинні змінитися. Повинна відбутися глобальна трансформація мислення людини. А чому це повинно відбутися? Чому ми не можемо вже працювати по старим шаблонам? Цінність людських взаємовідносин. Що таке електронне навчання? Коли ми всі були вимушені сидіти вдома і не знали взагалі, як то продовжувати взагалі нашу діяльність. Будемо говорити про живе онлайн-навчання. І ми бачимо приклад того, що і онлайн-навчання може бути дорогим. Хто обирає онлайн-навчання і зрозуміємо, онлайн-навчання – це якісь переваги чи дійсно необхідність сьогодення? Для того, щоб ми з вами об'єдналися, нам не потрібні якісь стіни. Онлайн-навчання обирають батьки учнів, які розуміють важність якісної різносторонньої освіти. Там є повага до особистості людини, особистості дітей. Але їх нічому не навчають. А для того, щоб провести якісне заняття, потрібен ноутбук і доступ в інтернет. 2022 рік змінив все, коли пройшов місяць, пройшов два, пройшло три. І ми розуміємо, що хочеться якось повернутися назад, але можливості такої нема. Нам потрібно було винайти ту систему, яка допоможе нам розвивати наших малюків. Далі я буду розказувати про ту систему, яку ми все ж таки застосували у травні 2022 року. Малі діти сидіти не будуть. І не треба, бо їм треба рухатися. Як ми це зробили? Зараз ми з вами будемо дивитися на конкретних прикладах. Те, що я робила вживу, перенесла на онлайн-формат. Була Швейцарія, а тепер ми з вами в Норвегію перейшли. А тепер Німеччина. Не бійтеся, шановні колеги, шнурівка зроблена батьками своїми руками. Це ми грали по Еріку Кар. Бачите, як можна було її нагодувати. Взяти просто шнурочок, взяти картон, бо ми розуміємо так, що як опинилися наші батьки. У них нічого не було. Так, тому виход в онлайн вам дає можливість працювати з людьми всього світу. Оце все настроєна система і дуже швидко виходить. Щоб допомагати батькам взаємодіяти з їх дітьми. Якісне навчання можливо тільки тоді, коли є якісна взаємодія між батьками та вчителем. Шановні колеги, педагоги, ви тут, щоб бути корисними, виховувати усвідомлених, самоідентифікованих особистостей та привносити радість і свідомість у світ. Тетяна, тобі слово. Як же користуватися Zoom, щоб заняття були у нас цікаві, веселі, у гаєчку вгорі? Це налаштування. Ми почнемо сьогодні з вами теж з налаштувань. Як налаштувати відео, налаштувати звук, щоб дитина вас чула, щоб ви її добре чули. І так, починаємо тепер роздивлятися наш інтерфейс. То якщо є фон, дитині більш цікаво на вас дивитися. Наприклад, медаль дитині, ти сьогодні молодець, перше місце заробила, ось твоя медаль і так далі. Дітям дуже подобаються такі штучки. Тепер є ось такі класні реакції, зараз подивимося, як вони працюють.
йозі це дійсно дуже класна взагалі річ, бо тут ви можете вивчати емоційний інтелект, тут просто цих емоцій безліч. Який там веселий та щасливий, це весь перелік тих фігур, які тут є. Ви можете вибрати будь-яку, яка вам подобається, яка вам потрібна під ваш урок. Ми на нього натискаємо, і вся наша дошка стає чистенькою. Ми запрошуємо саме тебе приєднатися до нашого творчого ком'юніті педагогів раннього розвитку.